Я думаю, що всі в курсі, що весь світ збожеволів на ґрунті гонки штучного інтелекту, і ледь не всі електронні прилади здорожчали або здорожчають у недалекому майбутньому. Тому я вирішив утилізувати одну досить стару залізяку і зробити таке собі невеличке віконце у ретро-світ без штучного інтелекту. Отже, ось герой сьогоднішньої програми. Це Raspberry Pi першого покоління, перша плата А-серії, випущений в 2013 році. Комплектом до неї дисплей Adafruit зі скаженою роздільною здатністю 320 на 240 пікселів. То яке залізо ми мали 13 років тому? 256 МБ оперативної пам'яті. Не питайте, як запустити на ній LLM-модель. В додачу до цього потужний процесор частотою 700 МГц, який можна розігнати до 1,1 ГГц. Ну то як така гарна залізяка може припадати пилом у ящику? Тож перебираю старе барахло, вибираю потрібні деталі і готово. Немає сенсу тут зупинятися. На верхній частині макетної плати кнопки. На нижній – зарядка для літій-іон акумулятора, підсилювач звуку, стек для батареї, степ-ап-перетворювач на 5 вольт та шлейфи підключення. Тепер, коли електроніка більш-менш складена, друкую прототипи корпуса та збираю все докупи. Отже, що вийшло? Вийшла помаранчева цеглина. Виглядає досить масивно, але лежить в руках достатньо зручно. Так би мовити, ретро-юзабіліті. Над ADC для вимірювання напруги батареї вирішив не заморочуватись. Все одно всі піни малини зайняті, тому встановив окремий індикатор для батарейки. Також знизу роз'єм зарядки та навушників. Можливо, не дуже зручно, але вбік, мабуть, було б ще гірше. На передній панелі 14 кнопок, 12 ігрових, одна для спеціальних режимів і одна для увімкнення. По бокам – отвори динаміків. На лівому боці виведений USB для додаткових пристроїв. Можна підключити клавіатуру або Bluetooth. Зверху вивід HDMI. Якщо підключити Bluetooth, то можна грати на телевізорі з сучасним джойстиком. Під кришкою доступні всі нутрощі. Можна поміняти microSD-картку, батарею чи повністю вимкнути живлення перемикачем. Що по софту? Тут використовується Batocera. Це спеціальний дистрибутив Linux, заточений під використання емуляторів. Крім малини, це можна встановити майже на будь-який одноплатник, ТБ-приставку або китайську консоль. У мене були проблеми з драйверами і звуком на 43-й прошивці, тому я відкотився до 41-ї, де все чудово запрацювало. Налаштувань треба зробити небагато. Додати Wi-Fi, конфігурацію екрана, конфігурацію клавіатури. Всі файли, які я використовував, як завжди, збережу в Discord-каналі. А тепер досвід користування. Перша малина, на мій погляд, була досить невдала. Це повільний процесор, мала кількість оперативної пам'яті. Фактично, завантаження до першої гри триває майже 3 хвилини. Крім цього, малина досить гучно думає. Дуже поганенько зроблений аудіовихід веде до того, що постійно чутно шум і завади. Хоча по цьому можна визначити, працює вона чи зависла. Батареї на 3500 мАч вистачає на користування приставкою до 2 годин. Але можна підключити павербанк і грати безкінечно. If you brave enough, звісно. Головну свою функцію вона виконує. Ігри грати можна. Іноді відчувається підвисання. Це залежить від емулятора. Sega Mega Drive по відчуттям працює краще, ніж Nintendo. Ну це і все. До нових зустрічей!